Сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Шевченка відбулася презентація творчих доробків відомої письменниці та художниці Людмили Жовнір. Жінка представила на суд публіки свої нові картини та книгу. Цей день для Людмили Тимофіївни сповнений приємними хвилюваннями. Сегодня день рождения моего сына, и ему сегодня исполняется 50 лет. По поводу его книги, написанной им в Германии и напечатанной здесь, мы решили сделать презентацию. Там есть еще три мои сказки, мои рассказы. Ну, это вроде как дополнение, чтобы книжечка была побольше. Син Людмили Жовнір мешкає за кордоном, тому, на жаль, не зміг бути присутнім на презентації. За професією він клоун, закінчив циркове училище та театральний університет у Москві і вже 20 років працює у Німеччині. Але хист має не лише до того, щоб веселити людей зі сцени. Яким настроєнням може пообладати книга, написана клоуном? Там все хі-хі-ха-ха і від душі. Все інтересно. Навіть якщо він трагічні моменти описує, все одно вони описуються так, як пише клоун. За допомогою цієї книжки можна нібито подивитися на світ очима клоуна. Олег Жовнір багато подорожував, тож читач дізнається чимало цікавих історій про гастрольне життя, про труднощі, курйози та цікаві моменти, які трапляються на шляху артистів цирку. Завітали на презентацію книги численні прихильники творчості родини Жовнір. Гості з захопленням відгукувалися про літературні доробки матері та сина. У мене є там сказка «Фея», і я буду її ілюструвати. Она интересна тем, что она говорит о том, что духовное выше, чем материальное. Аніна Страміна навіть присвятила героїні свята вірш. Эта женщина разная, очень разнообразная. Эта женщина жадная, все таланты вобрать норовит. В ней поэт и писатель сидит, неустанно художник творит. Прижилась эта троица, дело ладно их спориться. Кто ж за Людою гонится? І Людмила Жовнір запевняє, це не остання її книга, адже письменниці ще є про що розказати та чим здивувати.